Для проведення святкових заходів на Соборній площі зняли паркан. Деякі водії паркували свої автомобілі на плитах. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв розповідає, площа відкрита тільки на період святкування Дня міста. Від 16 вересня там продовжать працювати будівельники. На даний час всі роботи на площі не завершені. Містами, там, де заплановано встановлення мачт освітлення, тимчасова плитка встановлена, яка є тимчасовою. Тому оці постійні виїзди можуть ці місця пошкодити, можуть пошкодити місця кріплення мачт освітлення. Поки на площі не встановлять відповідні дорожні знаки, поліцейські водіїв не штрафуватимуть, говорить начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Направили патрульні екіпажі та зорієнтували патрульні екіпажі на виявлення таких водіїв, що будуть попереджувати у зв'язку з тим, що відсутні на даний момент дорожні знаки. Коли будуть встановлені, будемо притягувати кожного водія до відповідальності безальтернативно. За зупинку і стоянку в забороненому місці штраф 255 гривень. Тимчасові дорожні знаки встановлять на площі вже завтра. Відповідний лист ми вже направили до департаменту ЖКХ. Вони погодилися встановити дані знаки. І у мене була розмова з начальником департаменту житлово-комунального господарства перед нашою розмовою, де він завірив мене, що завтра зранку вже будуть стояти відповідні дорожні знаки тимчасові. Перше, про заборону зупинку і стоянку з боку Адміральської. І друге, це про заборону в'їзду, а також зупинка і стоянка на Соборній площі. Сергій Коренєв говорить, після свят вздовж площі з боку Адміральської встановлять боларди. В проєкті передбачали ми при проєктуванні відмежувати площу від вулиці Адміральської спеціальними обмежуючими засобами, так сказати, регулювання дорожнього руху балардами. Заплановано встановлення, я думаю, що після святкування Дня міста підрядником будуть роботи ці виконані. Наразі встановлювати не є доцільним, тому що буде курсування людей і просто створювати штучну перешкоду немає сенсу. Зі сторони вулиці Лягіна стоятимуть клумби. Раніше там стояли клумби, які обмежували рух. Заплановано, що буде здійснено саме так. Тут в тій частині теж не буде курсування транспорту. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.